Два тижні тому пройшли вибори в об'єднані територіальні громади. У Синельниківському районі не все спокійно. Там суд визнав результати виборів недійсними. Кандидат від «Батьківщини» Володимир Хорішко подав апеляцію. Її розглядають просто зараз. А тим часом однопартійці, так звані небайдужі городяни, зібралися на мітинг підтримки. Журналістам «Дев'ятки» вдалося поспілкуватися із нардепами і також підслухати цікаві розмови у натовпі під час перерви. Адже ті, хто зібрався, не розраховували так довго мітингувати. «Батьківщина і на виборах була об'єктом тиску, об'єктом нападів, об'єктом шантажу і фальсифікацій. І вже після, по суті, виборів це все продовжувалось. На сьогоднішній же день позивач прийшла з приблизно таким позовом, що були порушення якісь раніше, я їх не оскаржувала, не знаю, чому не оскаржувала, не хотіла чи хотіла, але от я хочу сьогодні оскаржити, по суті, те, що я вже не маю права оскаржувати». «Я буду здесь до конца, я в штаб сейчас не поеду». «Ні, ну вообще потом будем». «Тогда завтра подъезжайте». «Можно, да. Но мы с 9 утра на месте». «Хорошо. Только смотрите, те, кто потом, наше руководство всех по фамилии нас верит. То есть в 3 часа они сверят, то есть мы подойдем». «Да». «Никак не могу. Нет». «Так обойдите, чтобы вы здесь постояли, и что вы обещали». «Я? Да, я».